Вітаю, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. В окупованому Севастополі скасували святкування Дня ворожого флоту через черговий хлопок, в якому окупанти одразу звинуватили Україну. Цікава логіка терористичної держави, яка спеціалізується на підриві власних будинків. Можливо, реальною причиною відміни святкувань це ж стало те, що весь Чорноморський флот обстрілює наші мирні міста? Сьогоднішній продуманий захід має сугубо протокольний характер, але з розважальних програм були стрибки моряків у воду з екстремальних висот. Дуже актуально, тому що скоро потворам доведеться робити це з власних кораблів, тож бажаємо успіхів у тренуваннях. Бункерний дід чому стрибати в воду не захотів, тому вирішив не їхати за кордон у Севастополь і проводив заходи у Кронштадті. Разом до перемоги! Все буде Україна!